Запозичити знання, щоб втілювати у місті енергоефективні рішення. У Івано-Франківську відбувся 5-й міжнародний економічно-інвестиційний форум «Партнерство і перспектива». Цього разу захід приурочили темі «Енергоефективна громада». Відтак на подію завітали фахівці цієї галузі як з України, так і Європи. Серед них представник муніципалітету латвійської Єлгави Юріс Відзіс. Розповідає, утеплювати житло у їхньому місті почали ще на початку 2000-х. І результати мешканці помітили одразу. Утепляя дома, ми можемо досягати результати. Утеплюючи будинки, ми можемо досягти результату, коли питома теплоємність стає на 50 кВт-годин на квадратний метр меншою. Раніше ці будинки споживали тепло у кількості більше 200 одиниць. Але найголовніше – це рахунки, завдяки яким люди розуміють, що вони платять значно менше. Де люди розуміють, що вони платять куди менше. 2020-й, кажуть в мерії, буде для міста роком енергозбереження. Власне, тому влаштували такий форум, щоб обмінятися досвідом у цій галузі і показати власні напрацювання. За словами посадовців, плани у Івано-Франківська чималі. Зокрема, продовжувати утеплення закладів освіти і медицини, переводити котельні на альтернативні види палива, а ще залучати до енергозбереження все більше ОСББ. Саме для цього під час форуму уклали меморандум про співпрацю з Державним фондом енергоефективності. Долучившись до його програм, мешканці зможуть відшкодовувати витрати на утеплення. На заходи підготовки і реалізації заходів з енергоефективності відшкодування йде 70%. На будівельно-монтажні роботи, там, в залежності від пакету 40-50%. Але є ще додатковий, так би мовити, бонус для перших 300 заявок, які надійдуть до фонду. Компенсація збільшується на 20% пунктів. Фонд енергоефективності співфінансують як міжнародні донори, так і уряд. Тому в мерії переконані, що участь у його програмах піде лише на користь місту. Мешканцям обіцяють допомогти долучитися до таких ініціатив. Ці заявки дуже непрості, тому що має бути паспорт енергоефективності по всіх вимогах виготовлений ОСББ. Там надзвичайно такі скрупульозні документи, які потрібно подати. Але місто готове сьогодні фінансувати паспорти і готові частково долучатися, так як ми долучаємося до теплих кредитів, в тому числі погашаємо певну відсоткову ставку. За словами чиновників, енергозбереження у наступному році торкнеться практично всіх сфер міста. Планують також впровадити масштабний проєкт з утеплення будинків, який фінансуватиметься німецькими партнерами. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.